Я хочу почати нашу розмову з того, щоб навести вам певні цифри по оперативній обстановці за цей тиждень. Значить, підрозділами ДСНС міста Києва було здійснено 177 виїздів за цей тиждень, з яких на пожежі було 110 виїздів, 27 випадків було допомога населенню, 31 випадок був хибні виклики. На жаль, протягом тижня на пожежах загинуло 2 особи. 4 особи було травмовано і одну людину було врятовано силами пожежно-рятувальних підрозділів. З початку року в місті Києві на пожежах загинуло, на жаль, аж 41 людина. От і, які причини цих пожеж найчастіше? Ви знаєте, більшість, ну, левова частка від цих пожеж – це побутові причини, тому що більшість пожеж стаються в житловому секторі. І це, знаєте, наплив населення до міста. Ви слушно замітили, що почався навчальний рік. Слава Богу, в місті Києві в більшості, в усіх навчальних закладах він має онлайн-форму, офлайн-форму. Тому збільшилась кількість населення. І зараз досить часто дорослі на роботах, а дітки середнього віку, старшого віку повертаються до школи і вже там самі якби перебувають в житлі. І наразі ми якраз під цей період, протягом цього тижня в місті Києві проводиться тиждень безпеки життєдіяльності по всіх навчальних закладах разом з управлінням освіти. Якщо можна, давайте от про це більш детально, тому що це дуже, дуже така важлива. Ви знаєте, ми протягом останніх 2 років ми взяли таку динаміку, як відкриття класів безпеки в навчальних закладах. І в місті Києві вже відкрито в усіх районах 60 класів безпеки. Це такі освітні простори, в якому ми акцентуємо увагу там не тільки на пожежній безпеці, а там всі чинники, які створюють небезпеку. Це і з поліцією ми працюємо по цьому напрямку, і з медичними, надання до медичної допомоги, і мінна безпека, і пожежна безпека, і про працівники поліції, там, наприклад, акцентують увагу і на булінгі, і на тих всяких таких нетипових для нас ситуацій. Тому зараз під час проведення цього тижня безпеки життєдіяльності ми максимально використовуємо ці класи безпеки, ми з дітками проводимо зустрічі, ми їм акцентуємо увагу на дотриманні вимог пожежної безпеки, як себе поводити, як себе убезпечувати, як діяти в разі. Ну і, звичайно, наголошуємо на діях під час повітряної тривоги, тому що це є буденність на сьогодні. І, на жаль, так. На жаль. І ще такий один із складових, це досить ми акцентуємо увагу на мінній безпеці. Тому що це ті небезпечні чинники, які для нас, знову ж таки, на жаль, це є буденністю. А от як відбуваються ці навчальні процеси у таких класах безпеки? Це тільки теоретичні заняття або ж таки є практична складова, коли дітям дають подивитися, потрогати, власне, показують макети і детально роз'яснюють, як це має відбуватися? Ну, ці класи безпеки, вони створені в максимально наближених умовах до сьогодення, до буденності. Ну, там моделі є як різного типу моделі вибухонебезпечних речів, предметів, як вони виглядають. У нас певного типу є там стенди такі, де ми діткам можемо показати, як виглядають вибухонебезпечні предмети, щоб вони могли собі змоделювати, побачити їх вживу. Ну, звичайно, це макети. Це макети. Якщо це з точки зору, це якщо мінна безпека розмовляти. Якщо це з точки зору пожежної безпеки, то ми діткам показуємо, там є в ігровій формі, ми проводимо з молодшими класами, ми проводимо в ігровій формі різні вікторини, різні заходи, різні там створюємо їм ситуації, як убезпечити себе. Наприклад, ми моделюємо, наприклад, ту саму праску там можемо поставити на дошку. Ну, яку моделюємо, як умім. Звичайно, звичайно. Моделюємо, звичайно, ми там не створюємо загорання. Жодної безпеки, точніше, небезпеки. Але максимально діткам на цих базах класів безпеки намагаємося їм показати, як воно може бути в ситуації, які. Але, на жаль, ще не в кожному навчальному закладі ці класи безпеки ще створені. Це перспектива на майбутнє. До речі, про плани. Да. Коли збільшиться їхня кількість? От, власне... Ви знаєте, вони себе досить позитивно зарекомендували. І зараз
на місцевому рівні управління освіт районних адміністрацій підтримують цей наш проект і також максимально зацікавлені в тому, щоб відкривати класи безпеки в себе на базі навчальних закладів. Але разом з тим ми проводимо в усіх навчальних закладах ці лекції, ми проводимо зустрічі з учнями, роздаємо їм наочну якусь агітацію, ми їм нагадуємо... Друкований матеріал, в якому ми нагадуємо їм про дії в разі якихось екстремальних ситуацій. І що треба робити, нагадуємо, щоб не виникла біда. Десь в такому форматі ми працюємо. От ви бачили, напевно, відгук дітей на таку інформацію. Як вони реагують? Наскільки вони її сприймають повністю так з усвідомленістю? Ви знаєте, мені здається, свідомість сьогодні дітей, вона досить на високому рівні. Як наслідок, за декілька останніх років ні одного випадку у нас немає в місті Києві зафіксовано причини пожежі від дитячих пустощів з вогнем. Це, я вважаю, це як один із результатів нашої цієї діяльності. А це така доволі почаста причина? Ні, навпаки. Ні, я маю на увазі не зараз, а от загалом, це одна з таких... От в місті Києві за останні декілька років такої причини не було. Це наслідок... Я ж кажу, по Україні, це у загальній статистиці, це не про Київ. Так, такі випадки деколи бувають, і, на жаль, як показує практика, вони можуть призводити до негативних наслідків, навіть з загибелю, на жаль. Але в місті Києві таких ситуацій немає. Я вважаю, це як наслідок цих постійних зустрічей. Також дітки можуть відвідати відвідують пожежно-рятувальні підрозділи в рамках цього тижня безпеки життєдіяльності. Тобто це екскурсії такі? Так, звичайно, вони відвідують пожежно-рятувальні підрозділи, ходять на екскурсії, і це щодня це відбувається. В рамках тижня безпеки життєдіяльності, якщо є бажання, то можуть відвідувати навіть, не тільки в тиждень проведення цих навчань. Це дуже круто, тому що вони мають можливість на власні очі побачити і роботу, і приладдя. Так, звичайно, вони можуть, така праця на перспективу. Перше, це безпека, а друге, в майбутньому може хтось себе з цих вихованців побачить рятувальником. Все ж може бути. Чому би ні? Так, звичайно. І от тепер, власне, цей тиждень безпеки, він триватиме поки що. Які майбутні плани? От які заходи ще відбуватимуться у найближчій перспективі? Цей тиждень безпеки життєдіяльності ми розпочали на вересні місяці, на початку навчального року. Вони у нас постійно проводяться. А що стосується навчання діток, то ми постійно на базах класів безпеки постійно проводимо ці навчання. Це суто робота з дітками, це постійно нагадування їм, це допомога педагогічному колективу навчальних закладів, на чому треба акцентувати увагу. Це постійно робота в таких масштабах, в зустрічах. Це основний такий чинник, який все-таки призводить до забезпечення безпеки нашого майбутнього, наших діток. Я вам дуже дякую за відповіді. І якщо можна, давайте на завершення розмови таку пам'ятку всім нашим глядачам, батькам і дорослим, про що варто обов'язково пам'ятати і у якій ситуації, як треба поводитися? Варто пам'ятати про певні речі, що, по-перше, не можна залишати без нагляду горючий матеріал, мається на увазі там сірники, запальнички, тому що, все-таки, знаєте, свідомість, щоб спробувати щось там погратися, підпалити, це один із чинників. Друге, це постійно з дітками треба батькам не тільки працювати нам, педагогам, навчальних закладах, нам, як Державній службі з надзвичайних ситуацій під час оцих заходів, а також і батькам самим пам'ятати про те, що треба постійно з дітками працювати і тримати контакт. Батькам треба завжди, знаючи, що дітки йдуть зі школи і повертаються додому, завжди з ними тримати зв'язок і контролювати також за ними. Це основні такі чинники, що треба завжди в полі зору тримати дітей і постійно їм нагадувати, що то є небезпека, їхні ці пустощі, які можуть там призвести до якоїсь надзвичайної ситуації. Оце основні такі аспекти, це завжди контроль. Контроль, я думаю, це саме основний такий чинник.